Дорогі друзі, сьогодні я би хотів вас ознайомити з офіційними відповідями, які я отримав на нашу пенсіонерську петицію. Як ви знаєте, 23 жовтня минулого року я підготував і опублікував петицію на сайті Верховної Ради України. Ця петиція була спрямована проти запровадження щорічної обов'язкової ідентифікації пенсіонерів законопроектом номер 9453. Я неодноразово розказував про цю петицію, знайомив вас з текстом і закликав підтримати її своїми підписами. Але, на жаль, я глибоко розчарований тією незначною підтримкою, яку отримала ця петиція. Нам вдалося зібрати лише 267 голосів. На час оприлюднення петиції на моєму каналі було вже понад 20 тисяч підписників, і щодня мої відео переглядало понад 80 тисяч. Втім, не ображайтеся, це мої емоції. А зараз давайте до офіційних відповідей. Повинен сказати, що Комітет Верховної Ради з питань соціальної політики та захисту прав ветеранів підійшов досить ретельно до розгляду петиції. Він направив її до Кабінету міністрів України і у листі-зверненні до петиції написано наступне. Керуючись законом України про комітети Верховної Ради, надсилаємо зазначену петицію для детального вивчення порушеного питання стосовно недоцільності запровадження щорічної фізичної ідентифікації пенсіонерів і внесення пропозицій щодо шляхів його врегулювання. Про результати розгляду просимо повідомити заявника та комітет. У Кабінеті міністрів ця петиція попала до віце-прем'єр-міністра з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України пані Ірини Верещук. Вона наклала резолюцію і доручила Міністерству соціальної політики, міністр Жолнович, Пенсійному фонду, голова правління Капінус розглянути дану петицію і про результати повідомити Комітет Верховної Ради і Кабінет міністрів. Відповідь підготували спільно Міністерство соціальної політики і Пенсійний фонд, яку підписала перший заступник міністра Дар'я Марчак. В ній перераховуються всі ті новації, які прагнуть запровадити з цим законопроектом номер 9453. Написано, що внаслідок війни не всі пенсіонери можуть проходити ідентифікацію звичний і непомітний для них спосіб, тому законопроект, мовляв, пропонує розширити способи фізичної ідентифікації. І вона перераховує ті способи, про які я неодноразово вам говорив. Це авторизація в особистому кабінеті, дія, підпис, ідентифікація за допомогою відеоконференц-зв'язку та отримання довідки, що особа є живою в дипломатичній установі, якщо пенсіонер перебуває за кордоном. Тобто це така, скажімо, загальна відписка. Отримавши всі ці документи, відповіді, Комітет Верховної Ради надіслав мені уже більш детальну і повну відповідь. Він проаналізував окремі положення цього законопроекту, зазначив, що комітет не все прийняв до уваги, вилучив окремі пункти з законопроекту. Наприклад, комітет не підтримав пропозицію щодо припинення виплати пенсії у разі відсутності протягом 6 місяців підряд
видаткових операцій в установах банків за поточними рахунками, на які, як відомо, проводяться виплати пенсії. Він врахував тут зауваження Національного банку України, який зазначив, що списання коштів з рахунків пенсіонерів, припинення виплати пенсій без його згоди покладає на банки невластиву їм функцію відслідковувати рух коштів на поточних рахунках пенсіонерів, на які проводиться зарахування пенсії. Комітет розглянув на своєму засіданні 12 жовтня пропозиції та поправки і рекомендував законопроект до розгляду на сесії Верховної Ради. Коли буде розглянуто законопроект, невідомо, дата не встановлена. Але я на цьому не зупинився і підготував звернення уже як громадянина України та зареєстрував його на сайті Верховної Ради. До речі, я його розмістив на своєму каналі і ви мали можливість з ним ознайомитися. Цього разу я спрямував його для всіх народних депутатів, для ознайомлення, щоб вони оцінили всі ці зауваження і пропозиції до законопроекту і визначилися при голосуванні. Сьогодні я отримав вже першу відповідь від народного депутата України Олени Володимирівни Криворучкіної, яка написала мені, що ваше звернення розглянуто мною, пропозиції викладені вами, взяті мною до відома, і дякую вам за активну громадську позицію. Як будуть депутати голосувати? Чи підтримають вони даний законопроект? Звичайно, невідомо. Але ще раз хочу наголосити, дорогі мої пенсіонери, якщо ви не хочете поневірятися по чиновницьких кабінетах, випрошувати свою законно зароблену пенсію, якщо ви хочете захищати свої права, то треба бути об'єднаними, згуртованими, відгукуватися на нормальні пропозиції та ідеї. Тому що, на жаль, ми тільки вміємо скаржитися, проклинати владу, всіх проклинати, але палець об палець не вдарити, щоб захистити свої законні права. Я дякую вам за те, що ви є на моєму каналі. Я намагаюся допомагати вам, відповідати на усі запитання, бути корисним Україні і її громадянам. Це не пафос, це не високі слова, а це така моя життєва позиція. З вами був Марко Світлий. До нових зустрічей!